про затвердження уточненого плану Золочівського районного бюджету та звіту про виконання районного бюджету 2016 рік. Доповідає начальник фінансового управління райдержадміністрації Гудла Галина Зіновіна. Доброго дня всім, шановні депутати, шановні запрошені. Вже голова адміністрації звітував про виконання показників за 2016 рік і згадував про виконання в тому числі і бюджету району, і районного бюджету. На колегії райдержадміністрації я доповідала також про виконання бюджету за 2016 рік. На сайті районної ради є висвітлена довідка з показниками про виконання районного бюджету в цілому по району, і всі депутати мають на руках розширену довідку. Чи потрібно зачитувати ще довідку? Я коротенько розкажу показники, що стосується виконання бюджету, чи зачитувати всю довідку, як ви вирішите, чи кожен сказати свої місця. Я думаю, що коротко сказати, тому що має багато питань, просто довідка є, в принципі, на сайті районної ради також є, так що тут нема. Може, депутати вже ознайомились довідкою, в кого будуть питання, то я вже тоді відповім, як зможу відповісти, я відповім на всі запитання. Скажу коротко, що впродовж 2016 року бюджет району виконаний на 137%, районний бюджет на 144%. Як ви знаєте, основним показником дохідної частини районного бюджету є податок з доходів фізичних осіб. За рахунок того, що Електроконтакт Україна збільшили свої показники на 3 мільйони 481 тисячу, військова частина 3007 на 4 мільйони 747 тисяч, майже 2-1 рази, військова частина 2562 збільшила свої показники по поступленню податку з доходів фізичних осіб на 4 мільйони 11 тисяч, майже більше 2,2 рази. Це за рахунок підняття військових заробітної плати і є перевиконаний районний бюджет по податку з доходів фізичних осіб. Що негативним є в виконанні в цілому по району дохідної частини, це низька сплата акцизного податку до бюджетів органів місцевого самоврядування, і в довідці є висвітлено, які маленькі показники і поступлення є від реалізації від акцизних товарів. Також негативним показником є, що ряд сільських рад прийняли нульову ставку податку на нерухоме майно. Це є податок один із головних податків органів місцевого самоврядування, і вони можуть використовувати кошти на багаузд і на інші потреби, але є нульові ставки, і це є негативним показником до районного бюджету. За рахунок субвенцій місцевих рад, завдяки рішень сесії місцевих рад, з районного бюджету профінансовано, як вже казав Володимир Йосипович, програму, комплексну програму соціального захисту населення. Це в основному пішли видатки на виплату матеріальних допомог малозабезпеченим громадянам, також на оплату медикаментів, безкоштовних медикаментів пільговим категоріям громадян, також на медикаменти хворим, які перенесли операцію по трансплантованій нирці. Всі видатки з районного бюджету, які були заплановані, профінансовані 100%, по захищених статтях, тобто заробітній платі, медикаменти, за харчування, заборгованості станом на 1 січня не було. Ми коротенько все, може відповісти якісь запитання. Чи є запитання, Валерія Зиновна? Всі бюджети, місцеві бюджети, всі 36 місцевих бюджетів виконали і перевиконали свої показники по доходах.